Модернізовані тротуари, пішохідні і велозони, нове освітлення та безпечні переходи. Як незабаром виглядатиме головна вулиця мікрорайону «Старе місто». 25-й ювілейний джаз-фест готується до польоту. Цього разу він пройде не в концертному залі, а на території аеропорту Вінниця. Чому організатори обрали таке нестандартне місце? На Вінниччині побільшало мільйонерів. Скільки Рокфеллерів задекларували свої доходи та які операції поповнили їхні рахунки сумами з чималою кількістю нулів? Ефір телеканалу «Віта» продовжує випуск новин. Все, що варто знати про події в місті та області, розкажуть мої колеги. Тож ми розпочинаємо. В студії для вас працюю я, Марія Супрун. У Вінниці триває капремонт головної вулиці Старого міста. На Данила Нечая замінюють опори для освітлення, ремонтують пішо- та велозони, облаштовують світлофорами пішохідні переходи. Прибирають і електродроти, які наче кубла заплутані на старих опорах. Вони будуть проходити під землею. Коли ж закінчать основні роботи, у спеціально облаштовані лунки висадять молоді дерева. Більше подробиць далі у нашому спецрепортажі. Як слайсер із салом, так болгарка справляється з бетоном. Комунальники третій місяць не розлучаються зі знаряддям праці. Модернізують головну вулицю Старого міста. На ділянці від Братславської до Московської ремонтують, фрезерують, стелять, риють та засипають. За тим, як перевтілюється рідна вулиця, спостерігає Леонід Вознюк. Чоловік прожив тут півстоліття. Каже, комплексно оновлюють її вперше. На сьогоднішній день, безумовно, це така ведеться робота, особливо починаючи з Луки Мелешківської, зробили дуже гарну дорогу. Поставили ліхтарі, і їдеш на машині, прямо любуєшся цим містом, що воно стає все кращим і кращим. Наразі бригада робітників облаштовує місце під зупинку громадського транспорту. Щоб зменшити затори на дорозі, її розмістять за перехрестям у виокремленій кишені. Перед вулицею Дубовецької переносити за перехрестя. Власне, от буквально де зараз хлопці виставляють бортові камні, це якраз буде платформа зупинки. Ми розширюємо тротуари до нормативних, так як можете побачити по ще поки що не демонтованому асфальту. Там є ділянки завужені доволі, і на них не комфортно людям переміщатись. Вже за місяць Данила Нечая буде не впізнати. Нове освітлення вулиці, облаштовані світлофорами пішохідні переходи, гладенькі і зручні тротуари та велозони. На другій черзі робіт ми передбачаємо основні роботи – це влаштування поліпшеного покриття тротуарів з відокремленням пішохідної та велосипедної частини тротуару рядовою посадкою, а також виставлення в цьому ж рядові опор освітлення. З нормативними відступами влаштували фрезерування, вирівнювання поверхні дорожнього полотна. Прибирають і електродроти, які наче кубла заплутані на старих електроопорах. Займаємося перенесенням всіх інженерних кабелів, інженерних мереж в кабельну каналізацію, що підготовлено вже в нас в тротуарах. З часу після перепідключення всі старі опори демонтуються. Зараз відбувається процес вже часткового демонтажу, які звільнилися. Освітлення і лінія живлення освітлення також ховається все в землю. Модернізацію вулиці здійснюють в три етапи – від Московської до Братславської. До виконання робіт підходять комплексно. Це одна з найдовших магістралей в місті Вінниці, її протяжність 3 кілометри 200 метрів. Першу частину, першу ділянку ми розпочали і закінчили в 2019 році, це від межі міста в напрямку центру, фактично закінчили в районі вулиці Московської, і це вже, так би мовити, завершальний етап, ще залишається нам оновити 2 кілометри шляху аж до вулиці Братславської. Коли ж закінчать основні роботи, у спеціально облаштовані лунки висадять молоді деревцята. Ірина Корж, Володимир Хірявенко, новини телеканал «Віта».
Реконструкції аеропорту Вінниця буде. Литовище нарешті отримало перший транш від держави. Про це під час наради повідомив директор аеропорту Володимир Ніценко. Згідно плану, там облаштують нову злітно-посадкову смугу та зручну інфраструктуру. Його керівництво готове взятись до роботи хоч зараз. Втім, розпочинати модернізацію поки що не можуть. Очікують на дозвіл. В п'ятницю ми подали всі документи необхідні в казначейство. І з'явились ми в мережі. Тобто на наших казначейських рахунках в п'ятницю з'явилось 135 мільйонів гривень. Це та сума, яку ми заявили КП «Аеропорт Вінниці» для виконання будівельно-монтажних робіт до кінця цього року. Нам ще необхідно отримати рішення Міністерства інфраструктури щодо авансування і план використання коштів. Нагадаємо, проектом реконструкції литовища передбачене посилення твердого покриття злітно-посадкової смуги та перону, а також встановлення світлосигнального і аеронавігаційного обладнання. Це дозволить літакам здійснювати безпечну посадку в умовах обмеженої видимості. Також капітально відремонтують і сам аеровокзал. На його модернізацію направлять кошти з бюджету громади, а також залучатимуть кредити та інвесторів. Аеровокзал повністю перебудують та укріплять фундамент. Зал очікування розділять на дві зони – для внутрішніх та зовнішніх перевезень – і добудують додатковий поверх. Всі приміщення адаптують до потреб маломобільних груп населення. Аеропорт Вінниця стане і новою локацією для цьогорічного ювілейного джаз-фесту. 7 ексклюзивних концертів та один вражаючий мюзикл. Вінниця джаз-фест цьогоріч поєднає українських та закордонних виконавців та привезе до міста відому бродвейську постановку, яка запалить сцену театру Садовського. На глядачів чекає магія етноджазу, найсучасніші експериментальні тренди, соул і фанк, золоті стандарти і блюз, яскравий польський та американський джаз. Місце зупинки – джазовий порт. Більше про нову локацію для фестивалю знає Ірина Дідух. Джазове д'юті-фрі, концертні рейси і зала очікування аеропорту Вінниця, яка перетвориться на велику сцену. Таким несподіваним та феєричним має стати 25-й ювілейний фестиваль «Вінниця джаз-фест». Цьогоріч він змінює звичну прописку, і організатори почали привідкривати завісу майбутнього дійства. Ті, хто захочуть прийти на концерти, повинні будуть прийти на стійку реєстрації, здати свій квиток, отримати посадковий талон з місцем. Триватиме фестиваль 3 дні, 2 з яких саме на території аеропорту. Тут у вас ваш посадковий талон, як в аеропорту, вся процедура повністю буде витримана так, як от, якщо ви вилітаєте в Єгипет, умовно кажучи. Да? Посадковий талон розірвуть, у вас залишиться корішок, да? І, будь ласка, проходимо. 2 жовтня фестиваль дебютує із проектом «Телепортація». Всеукраїнський сесійний молодіжний джаз-бенд, в складі якого один із кращих саксофоністів світу Роберт Антиполовський з Ізраїлю та вінницька співачка Оксана Славна. На вечірньому концерті виступлять спеціальні гості з Польщі – віртуозний саксофоніст Дарек Рубіновський і жіночий квартет «Ван». У вільній країні лунає вільна музика джаз. Базовим принципом формування цьогорічної програми – це українські музиканти, тобто базові українські колективи, до яких приєднуються іноземні виконавці. Для нас важливим є, наприклад, презентація такого проєкту, як «Лаура Марті Джасом Київ». 3 жовтня етноджазом вражатиме україно-польський гурт «Шоколад», а ще запалюватиме джаз-бенд, що об'єднав музикантів з Нігерії, Анголи та Ганни. І вперше Вінниця зустрічатиме сина королеви джазу Елли Фіджеральд. Я одразу починаю з нашого хедлайнера, це Рей Браун молодший, це єдиний син Елли Фіджеральд, який в минулому році виступав у нас онлайн і сказав, що я обов'язково повернусь до Вінниці, тому що я прагну побачити наших глядачів, побачити їх очі і заспівати для них. Тому Рей Браун молодший у нас тут, в Вінницькому джазовому аеропорту. Зала очікування аеропорту досить простора. Тут планують розмістити по 500 глядачів на кожен концерт. Крім джазового запалу та драйву, вони ще й зможуть насолодитись незвичними панорамами міжнародного аеропорту. В продажу буде 3 види квитків.
Денний концерт стоїть 60 гривень, вечірній – 100 гривень. Якщо на два концерти в день – 160 гривень виходить вартість повного дня у вас тут. Так? Якщо у вас немає транспорту, закликаю вас скористатися чартерною програмою, куди входить зелений коридор, місце на обидва концерти, і разом з транспортом воно коштує 250 гривень. Та перш ніж відправлятись у джазовий політ, 1 жовтня в театрі імені Садовського відбудеться грандіозне відкриття «Вінниця Джаз Фест». Глядачів чекатиме феєрія бродвейського мюзиклу «Сімейка Адамсів», литовських постановників та національної оперети України. Майже 2 роки ми працювали над тим, щоб його можна було просто вивести. Не тільки за ліцензійними умовами, а й чисто фізично. Декорації, магія, фокуси і так далі. Все це ви бачите, в піротехніка використовується. Тобто це масштабний, цікавий, з живим звуком, під живий оркестр, повністю мюзикл. Важливою подією Вінниця джаз-фесту стане презентація першої ретроспективи українського джазу. У короткометражних фільмах та виданні українською та англійською мовами буде відтворено хронологію становлення джазової музики в Україні та Вінниці за 30 років незалежності. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». Вакцинальна кампанія продовжується. Впродовж вихідних щеплення отримали майже 1500 вінничан. Загалом першу дозу вакцини від коронавірусної хвороби вже мають понад 67 тисяч людей. Двічі щепилися майже 53 тисячі громадян. Попри це, загальна статистика вакцинованих осіб досі залишається невтішною. Це всього 17% мешканців громади. І така цифра не дозволяє досягти рівня колективного імунітету, кажуть медики. Наразі імунізуватися можна щодня в різних районах Вінниці. Наразі доступні всі 4 зареєстровані вакцини, і локації залишаються ті самі. Можна щеплюватися як в пунктах щеплень всіх наших 5 центрів первинної медико-санітарної допомоги, що ми радимо нашим мешканцям зробити, зв'язатися з сімейним лікарем і визначитись зі зручним часом. І крім того, продовжують працювати і центри масової вакцинації. І робочі дні працює епіцентр на Батоській, працює Зоря, 10 до 14, і працює прозорий офіс на старому місці. І нагадаю, вінничани, які отримали 2 щеплення, можуть взяти участь в акції «Вакцинуйся, збережи життя», в рамках якої розіграють по 50 велосипедів, телевізорів і автомобіль. Загалом на учасників чекають 100 подарунків. Перших переможців визначить 19 жовтня. На Вінниччині 155 офіційних мільйонерів. Порівняно з минулим роком їхня кількість зросла на 29 осіб. Загалом вони задекларували майже 750 мільйонів гривень доходу. Про це повідомили у Головному управлінні Державної податкової служби. Більшість отримали кошти в результаті продажу рухомого та нерухомого майна. Це 36 осіб. Ще 28 задекларували доходи у вигляді дивідендів та зарплати. А 18 мільйонерів отримали кошти з-за кордону. До бюджету вони вже сплатили близько 59 мільйонів гривень податку та понад 5,5 мільйонів гривень військового збору. Далі у випуску. З ножами та пістолетами 16 озброєних чоловіків намагалися заволодіти зерном сільгосптовариства в селі Плисків. Яка відповідальність загрожує зловмисникам? Корисне знайомство. Вінницькі школярі провели день в компанії з поліцейськими та рятувальниками. Чому навчились та про що розпитували – знаємо. Дитячі візочки та розвивальні килимки. Батьки малюків, народжених у День міста, отримали подарунки під час святкового концерту. Скільки хлопчиків та дівчаток відзначатимуть свій день народження разом із Вінницею? Правоохоронці Вінниччини запобігли спробі рейдерського збору урожаю. В селі Плисків Погребищенської громади 16 озброєних чоловіків намагались заволодіти зерном місцевого сільгосптовариства. Про агресивно налаштованих молодиків поліцейським повідомили тамтешні жителі. Зловмисників затримали. Ними виявились мешканці різних регіонів віком від 20 до 45 років. За самоправство, незаконне поводження зі зброєю та зберігання наркотиків чоловікам загрожує до 7 років позбавлення волі.
Під час проведення відповідних заходів поліцейськими у зазначених осіб були вилучені предмети, які заборонені в обігу, до яких також належить зброя, а також речовини рослинного походження, які можуть належати до категорії наркотичних. Всі особи, які прибули до Вінницької області з метою прийняття участі в протиправних діях, а також відповідні транспортні засоби, були доставлені до територіального підрозділу поліції для проведення подальших слідчих дій. У Вінниці поліція затримала торговця метадоном. Оперативники з залученням спецпідрозділу КОРД спіймали 45-річного чоловіка, який на території Вінницької області продавав лікарський засіб, що заборонений у вільному обігу. Затримували зловмисника в центрі Вінниці одразу після чергового продажу таблеток. Там є метадон, сумці? Багато? Так, є. Сколько багато, я тут не знаю, сколько это багато. Моя доза. Наскільки доз? Наскільки доз? 10 днів. Чоловік вже має судимість за злочини, пов'язані з незаконним зберіганням та збутом наркотичних і психотропних речовин. Вилучене у нього направлено на експертизу. Зловмиснику загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Проводились документування, проведено було оперативну закупівлю цього засобу. На даний час особа поміщена до ізолятора тимчасового тримання. Проводяться заходи щодо обрання міри запобіжного заходу. На об'їзній біля Вінниці іномарку прошило відбійником. ДТП сталося через маневри водійки іншого авто. Кермувальниця Рено, жителька Хмельницької області, під час розвороту створила аварійну ситуацію для Міцубіші. Аби уникнути зіткнення, водійка останнього з'їхала з дороги та вилетіла на узбіччя і врізалась у відбійник. В результаті автопригоди постраждав пасажир Міцубіші. Усі обставини аварії встановлюють правоохоронці. Також з'ясовують причини ДТП, що сталося в Оратові. Водійка автомобіля Volkswagen Touareg допустила наїзд на пенсіонерку, яка рухалась по проїзній частині дороги. У результаті наїзду літня жінка загинула на місці події. За таке правопорушення передбачено покарання до 8 років позбавлення волі. Кінологи, вибухотехніки, пожежники та криміналісти. Вінницькі школярі провели день з поліцейськими та рятувальниками. Учні 5-х та 6-х класів на власні очі побачили, як затримують злочинців за допомогою службових собак, та навчилися правил поводження в разі надзвичайних ситуацій. Захід провели в межах всеукраїнської акції. Детальніше розповість Анастасія Антонюк. 9-річна Доріс уважно слухає свого наставника та виконує усі його завдання. Наступне завдання – затримати небезпечного злочинця. І з цим Дорі справляється бездоганно. У яких небезпечних ситуаціях доводиться працювати, поліцейські та надзвичайники демонстрували для учнів школи-гімназії номер 2. Наш вогнеборець за допомогою порошкового негасника локалізував невеликий осередок пожежі. Далі прибуває наш пожежний автомобіль. Рятувальник проводить оперативне розгортання. Працівники спецслужб розгорнули 8 локацій. На кожній вражали школярів сучасною технікою та обладнанням. Вони дуже важкі. Ні, я вам... Ну, попробуй відірвати. Попробуй, візьми ручкою. Можна я теж попробую? Піднімай. Можна я теж попробую? Походьте. Ну, слишком тяжело. Мені ножнички сподобались. Вони важкі? Дуже. Як так, то десь поще як я. Також школярі змогли спробувати себе в ролі поліцейських. П'ятикласник Олександр наважився приміряти 10-кілограмовий тренувальний костюм кінолога. Каже, вражений тим, наскільки він важкий. Вона не поворотлива, з нею сложно ходити. І ще штани, якщо нап'ялити, це ще буде сложно. В ній ще дуже жарко. Та чи не найбільше уваги школярів привернули вибухотехніки. Учні на випередки розпитували про спецтехніку. А ця летить за допомогою реактивного заряду. Майстер-класи та навчання для учнів провели в рамках всеукраїнської акції «День з поліцейським та рятувальником». Познайомити дітей з діяльністю поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій і так само нагадати дітям щодо правил поведінки безпеки дорожнього руху, пожежної безпеки, цивільного захисту.
Всеукраїнська акція стартувала сьогодні і триватиме до 25 вересня. Протягом тижня правоохоронці та надзвичайники відвідують інші школи міста і області. Анастасія Антонюк, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». Першим день Вінниці народився хлопчик. А загалом під час святкування 658-ї річниці у пологових будинках міста на світ з'явилося 8 маленьких вінничан. Рідних 2 хлопчиків та 4 дівчаток, які народились ще до завершення святкувань, запросили на сцену під завісу відзначення Дня міста. Крім привітань з поповненням в родині, татусям та дідусям вручили дитячі візочки та розвивальні килимки. Це вже вдруге щасливі родини отримують дарунки від мерії безпосередньо в день народження Вінниці. Батьків ще 2 діток привітають згодом. І ми запрошуємо тата, щасливого тата! Вітаю вас із народженням, синочка! Гучніша Вінниця! Так, і сестрички, як ми зрозуміли, і ці облески від всього міста. Дякуємо вам! Першим народився хлопчик. Богатир, з масою тіла 4 кілограми, з ростом 57 сантиметрів. Хлопчик народився в 2-му пологовому будинку. Всього в місті народилося в святковий день 8 дітей, з них 3 хлопчики і 5 дівчаток. Останньою народилася дівчинка, яка народилася о 22-й годині у 2-му пологовому будинку. Дуже ми раді народженням гарних діток, діти всі здорові. На сьогодні все. Не пропустіть прогноз погоди. Я ж прощаюся з вами до завтра.